Внаслідок російських атак на українську енергетичну інфраструктуру в багатьох регіонах нашої країни почастішали випадки відключення електроенергії. Відбувається це як за графіком віялових відключень від «Укренерго», так і без будь-якого попередження на тривалий час. Тож в українців виникають чимало запитань, чому так відбувається і як довго триватиме процес стабілізації енергосистеми. Ви на каналі РБК Україна, і сьогодні ми відповімо на найпоширеніші запитання щодо відключення світла. А за таку корисну і цінну в теперішніх реаліях інформацію просимо вас поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. Для початку давайте раз і назавжди розберемося, чому вимикають світло. Тож, переходжу до пояснень. Для стабілізації енергосистеми в Україні довелося задіяти графіки вимкнень. Адже після масованих обстрілів щонайменше 40% електростанцій в країні зруйновані. А в енергетичній системі усі ланки взаємопов'язані. Тож, навіть якщо ваше місто, район, вулиця не мають відношення до знищених електростанцій, вони однозначно мають відношення до всієї України і її енергосистеми. Тому і наслідки ракетних ударів по енергоінфраструктурі стосуються території нашої країни в цілому. Зізнайтеся, вас бісить, коли світло вимикають без попередження. Але цій незручності є аргументоване пояснення. Будуть працювати на благо міста і всіх харківчан. Давай по новій, Міша. Адже навіть у випадку графіків на 100% передбачити, чи вимкнуть світло, чи ні, і коли саме це станеться, просто неможливо. Вони вводяться за розпорядженням диспетчера «Укренерго», після чого є 15 хвилин на вимкнення. Диспетчер дає команду на вимкнення черг. Інколи одної, а інколи усіх разом. Це залежить від стану і завантаженості енергосистеми на ту годину. Тож вивести якусь закономірність можливості просто немає. Господи, допоможи. Обіцяли не більше, ніж на 4 години, а вимкнули на 7. Що за фігня? Так, світло і справді мали б вимикати не більше, ніж на 4 години. Але якщо обсягів економії недостатньо, вимкнення можуть або тривати довше, або повторитися згодом. Так само можуть вимкнути в тих будівлях чи об'єктах, де не вимикали раніше. Знову ж таки, все залежить від аналізу стану енергосистеми. Одне з найпоширеніших питань звучить так. А чому це у сусіда світло є, а в мене немає? Він домовився з «Укренерго» чи ДТЕК? А почему он, а не я? Але запам'ятайте, ніхто ні з ким не домовляється. Просто різні будинки, навіть в одному житловому комплексі, на тій самій вулиці, можуть бути підключені до різних трансформаторних підстанцій. Навіть у під'їздах такі ситуації можливі. Тобто в будинку на 4 під'їзди в двох світло є, а в інших двох ні. Пояснюю на прикладі. Є підстанція А і підстанція Б. Ваша квартира підключена до А. Освітлення в під'їзді чи сусідня квартира до Б. Тож, коли вимикають підстанцію А, в вашій оселі світло зникає, а в під'їзді чи у сусідів – ні. Знаю, це дивно, але погодитися – не найгірший варіант, адже є можливість звернутися до сусідів, щоб зарядити телефон чи, наприклад, нагріти їжу. А от мешканцям тих будинків, які знаходяться поруч з будівлями критичної інфраструктури, повезло найбільше. Їх відключають найрідше і в останню чергу. Дуже хочеться розуміти, коли ж ситуація стабілізується. Але на це питання конкретної відповіді, на жаль, немає. Адже доки не стабілізується робота енергосистеми, відключення триватимуть. А з огляду на дикість і жорстокість росіян, вони можуть продовжувати обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. А це, в свою чергу, призведе до чергових перебоїв. Тобто в умовах таких інтенсивних атак відключення будуть чи не щоденним процесом протягом місяців. І навіть після знищення росіян та припинення обстрілів на відновлення енергосистеми до стану, коли необхідність у відключеннях остаточно зникне, знадобиться щонайменше півроку. Це реально мерзость. Маю надію, що переглядаючи це відео, у вас з'явилося ще одне питання. Як допомогти нашій енергосистемі? І відповідь на це питання очевидна – економити. В уряді закликають мінімально використовувати побутову техніку з 6 до 9 години ранку і з 5 до 11 години вечора.
Тоді вимкнень буде значно менше. Ну а для того, аби завжди бути готовими до незапланованих відключень, треба мати заряджений павербенк, свічки, ліхтарики, батарейки та економити заряд на телефоні. Також додам, що українців, які зараз перебувають за кордоном, а це переважно жінки з дітьми, закликали не повертатися додому до весни 2023 року. З таким проханням виступила міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона вкотре зазначила, що зима в Україні буде складною. Через обстріли росіян енергомережі не витримують вже зараз. Тож, якщо є можливість перезимувати в інших країнах, варто це зробити. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу РБК Україна. Споживайте економно, але не забувайте дивитися наші відео, ставити їм вподобайки і підписатися на наш канал. Перегляд відосиків РБК Україна з телефону чи ноуту майже не тягне електроенергію. Чесне слово! Па-па!